Прогулюючись парком, ви помічаєте миловидний камінь, казкові дерева та інші дрібниці, що викликають ніжні та романтичні відчуття. Це місце автор задумав як територію кохання. Деінде відкриється патріотичний краєвид, а пейзаж над берегом річки нагадуватиме про друзів. Дослідники називають його архітектором, хоча палаців він не планував. Дерева, рослини, водойми і альтанки гармонійно поєднував у неперевершеній композиції без креслень, передбачаючи майбутній краєвид. Як талановитий ірландець-садівник опинився на Україні та створив близько 40 різних парків? Діонісій Міклер – віртуоз ландшафтного мистецтва. Кінець 18-го, початок 19-го століття. Епоха просвітництва сприяє розвитку науки і мистецтва. Середньовічні замки, оточені мурованими стінами, відходять у минуле, їх замінять розкішні палаци. Разом з тим, ті споруди – це лише складова великого ансамблю, що відображають образ господарів. Паничі збирають нумізматичні та колекції зі старовинної зброї, створюють картинні галереї. На доважок особливу увагу звертають на парки довкола власних осель, що почали слугувати окремими рисами в інтелектуальному портреті тодішніх заможних європейців. Власне, просвітництво є тим джерелом, яке дало можливість виникнути в другій половині XVIII століття, в тому числі і на теренах нашої Волині, такої потужної течії, яку сьогодні ми так традиційно називаємо ландшафтною архітектурою. Тобто архітектурою побудовано не з цегли, не з каменя, а архітектурою побудовано з живої рослинності, сформованої на підставі певних композиційних принципів. Автори тих парків були надзвичайними фахівцями, котрі, поєднуючи глибокі знання із ботаніки, біології, архітектури, писали нариси, що самостійно складалися роками або десятиліттями у пейзажі. Ті живі картини викликали різні емоції у людей 200 років тому, ще до епохи 3D-індустрії. Парки, які складалися завжди з декількох частин і які своїм середовищем мали впливати на емоційний стан людини. В окремих частинах парку можна було зустріти якісь певні камені, руїни романтичні або альтанки, які мали символічне значення, які символізували дружбу, любов, відданість, патріотизм і так далі. Тобто ці парки були дуже складними за своєю планувальною структурою, але в той же час несли досить такий глибокий зміст, який закладався творцями парку і, звичайно, тими, хто фінансував закладення цих парків, що було дуже важливим. На початок 19 століття на Волині вже існувало декілька таких творінь. Нові імпульси в мистецтві та моді швидко потрапляли із Заходу на схід Європи завдяки розвиненій комунікації. Автором парків був Діонісій Міклер. 15 серпня 1762 року в ірландській сім'ї Джона Маклера народився хлопчик, якого назвали Деніс. Друге ім'я він отримає пізніше, коли переїде до Польщі. Там він на рівних спілкуватиметься з королевичами та іншими впливовими людьми, адже творіння садівника користуватимуться великою популярністю. Діонісій любитиме свою роботу, яка відволікала від сумного життя. Батько його осуджений до смерті за участь у повстанні, яке проходило, вірніше, очолюване фермерами-орендаторами в 1777 році. Він змушений був залишити Англію. Поїхав він в Європу. Спочатку влаштувався військовим у пруській армії, пізніше в польській, і отримав чин майора артилерії. Деніс сумуватиме та мріятиме про зустріч з батьком. Освіту юнак здобуває спочатку у Дублінському університеті, а пізніше у Лондоні. Певний час він допомагає відомому садівникові Томасу Легету, зокрема при створенні ось цього парку в ірландському містечку Голвеї. Невдовзі досвідчений садівник почне заздрити таланту юнака. Їхня співпраця припиниться. Деніс повернеться до Лондона, де познайомиться із Ізабелою Чарторийською. Вона захоплювалася англійськими парками та хотіла привести традицію до Польщі. Деніс Міклер прийме запрошення, адже сподівається побачити батька. Однак вони розминуться. Вона хотіла в себе в Пулавах цей парк створити. і в Корсуні для Станіслава Понятовського. А в Варшаві він, будучи 3 роки, то він заклав парк також Ядому Хоткевичу, сину литовського князя. Це був перший англійський парк, виконаний у вільному стилі, що знаходився у місті. Господар надзвичайно радів, а до Варшави з'їжджалися поважні паничі, аби полюбуватися красою. Якось до помешкання Міклера приїхала карета. Магдалена Любомирська запросила ірландського садівника на аудієнцію. Молода і приваблива пані запропонувала облаштувати парк у Дубно. На відміну від таких революційних подій у Європі, в затишному Дубенському замку він спокійно створював живі картини природи на околицях Дубна. У Дубно Міклер їде на деякий час, щоб створити парк, а потім повернутися додому. Він навіть не підозрює, що проведе більшу частину довгого життя, знайде близьких друзів і помре саме тут. На місці сучасної райлікарні нині не залишилося й сліду від Міклерівської Палестини. Над проєктом парку ірландець працює у часи активного протистояння між Росією та Польщею. Поруч маєтку Любомирських відбуваються сутички між військовими, що двічі загрожували творінню садівника. Однак парк залишиться неушкодженим і дивуватиме красою гостей та друзів знатних паничів. Після Дубнівської Палестини Міклера запрошують до Мізоча. Тут садівничий створює незвичний парк довкола неокласичного палацу. Він розширює річку, утворюючи озеро, групує хвойні дерева, поєднуючи їх із балюстрадами та іншими невеликими добудовами. На той час власником Мізоча був генерал Криштоф Кервінський, близький друг Ізабели Чарторийської. У процесі роботи Міклер потоваришує із замовником, а біля озера ось на цьому гроті з'явиться надпис. Цей камінь закладений тут Ізабелою Чарторийською 15 серпня 1805 року. Ця пам'ятка створена на знак подяки і дружби. Того дня Діонісій святкував день народження. Він складається з 3 терас. Ми зараз знаходимося на найнижчій терасі. На найвищій терасі був тоді палац, знаходився. Парк має північну і південну сторону. Ми зараз також знаходимося на північній стороні цього парку. Поєднувалися південна і північна сторона дорогою-дамбою, яка проходила через річку Стубелку. Річку Стубелку зробили 2 дамби, тут біля нас верхня дамба, далі нижня дамба. І таким чином вийшов такий ставок, через який був міст дорога, що з'єднував 2 частини парку. Північна частина у формі підйому – це штучний насип. Відомо, що при створенні деяких парків, зокрема у Кривині біля Дубна, використовувалася праця турецьких військовополонених. Напевне, вони і звозили землю довкола палацу генерала Кервінського. Донині вціліли залишки тодішньої оранжереї та стіни, що захищали від вітру. Тут росли персики, барбарис, поєднувалися декоративні та фруктові дерева. Що цікаве було в нашому парку, що від нього вела алея, яка поєднувала парковий ансамбль з костелом. 200 років тому цією алеєю вельможі ходили на службу до костелу. Їхній палац не вцілів до наших днів, проте збереглися елементи фонтану та мисливського будинку. Після створення декількох парків, облаштованих у 1790-х роках, Міклер збирається додому. Подорожуючи територією північно-західної України, садівник відкриває різновид глоду та цікавий кущ із жовтою квіткою, що росте на берегах річки Случ. Діонісій переконаний, що в Англії не знайомі з цією цікавою рослиною. Однак азалія понтійська виявилася відомою лондонським ботанікам, що дуже засмутило Міклера після приїзду. В той же день він дізнається про вбивство батька та брата під час повстання. Перебуваючи в Англії, Діонісій знайомиться та одружується з родичкою відомого поета Джона Мільтона і повертається на Волинь, де його чекає багато замовлень. Однак щаслива доля посміхнеться ненадовго. Міклерівське особисте життя – це сумна послідовність втрат. Спочатку при пологах помирає перша дружина. У 1812 році через різні причини він втратить 3 кращих друзів, а ще через 20 років відійдуть у вічність друга дружина та 2 синів. Від горя він постійно рятуватиметься подорожами та працею. На початку 19 століття Міклер вдруге потрапляє до України. Він облаштовує багато парків на Поділлі та Волині, зокрема на замовлення сім'ї Чернецьких у Берестечку, Заборолі та інших містечках. У 1805 році Діонісій одружується вдруге, а через 4 роки Тадео Щацький запрошує його долучитися до цікавого проєкту. При Кременецькому ліцеї поляк планує створити великий ботанічний сад і відправляє Міклера до Санкт-Петербургу за необхідним матеріалом. У компанії із сином Любомирської, що колись запросила садівника у Дубно, Діонісій протягом 1811 року об'їздить майже всю Північну Європу та повернеться із великою колекцією насіння та рослин. За декілька років Кременецький ботанічний сад нараховуватиме близько 20 тисяч різних найменувань та стане відомим на всю Європу. У наступному році після подорожі помруть товариші Міклера. Спочатку Казимір Любомирський, що рятував хворих солдат, а пізніше генерал Карвицький і Тадео Щацький. Садівник перебуватиме у глибокій депресії. Він поїде на Поділля, працюватиме там, але невдовзі повернеться на Волинь. На замовлення графа Екстерхазі, що проживав у городку біля Рівного, садівник планує ось цей парк в англійському стилі. На жаль, нині лише звивиста лінія річки нагадує про ту красу. Через деякий час Міклер виконує замовлення родини Радзивіл та закладає ось цей парк в Шпанові. Тут садівник вдало комплектує хвойні та листяні дерева навколо озера. Що особливістю його творчої манери – це є перенесення ось сюди на польський ґрунт, як вони говорили, ну і на волинський відповідно, таких широких видових картин, відкриті галявини, ось ці такі відкриті газони, романтичні пасторальні пейзажі можна було створювати. Оті ж овечки, скажімо, які десь паслися там на схилі, десь далеко і так далі, а десь там ж виглядав палац, біліла якась там колонада чи щось таке, але ось характерно відкриті освітлені галявини, які обрамлялися, створювались так звані куліси, тобто зелень справа і зліва, і створювали таку ось картину видову. Про технологію закладання парків залишилося мало відомостей. Міклер не складав якихось креслень, а проєктував, як згадували очевидці, на ходу. Як правило, наявність води була одним із визначальних факторів. Часто Діонісій планував, а його задуми втілювали інші. На Волині один з парків, який до нашого часу найбільше, напевно, зберігся, це парк у Млинові, який був запроєктований за ідеєю Міклера, але реалізований садівничим місцевим Леопольдом Шлегелем. Це парк в резиденції Хоткевичів у Млинові. Цікавий дуже парк терасного типу, де поєднані і пейзажні картини, і регулярні елементи. 70-річний самотній Міклер із задоволенням приїжджав влітку до Дубна і допомагав Любомирській доглядати цей парк. Його родзинкою були стрункі високі тополі, що контрастували з округлими листяними деревами та кущами. Разом з тим, садівничий довго не міг відвідати Дубнівську Палестину, що постійно нагадувала про близького друга Казимира. Діонісій Міклер створить ще декілька парків, надиктує спогади про своє життя та помре у 90-річному віці у Дубно. Талановитого ірландця-садівника поховали на місцевому кладовищі. Мистецтво завжди буде вище природи, і захопленням зазначила пані Радзивіл. Вона милувалася пшеницею, що, колихаючись від вітру, нагадувала їй море, і насолоджувалася ідеальним, на її думку, поєднанням дикої флори та висадженими деревами, які сам автор Діонісій Міклер, можливо, не бачив, а тільки уявляв.